Вітаємо вас на каналі. У нас сьогодні мега весела дитяча передача. І в гостях у нас Поліна та Наталка. Я хочу вас запитати, як ви докотилися до такого життя і почали писати. Хто перший? Скажу я, напевно, що, ну, скільки себе пам'ятаю, завжди любила книги. От першими прочитаними, зачитаними до дірок були «Черни країни Оз». Ой, ще був такий про дракона Тишка, його молочний зуб. Ну, коротше, я дуже багато читала завжди. Ну, і якось закономірно, що коли закралася така думка, що «А давай я своє щось напишу». От, а як я трилери почала писати, то вже історія зовсім інакша. Ну, в мене історія, в принципі, схожа. Я з дитинства обожнювала читати і так само з дитинства обожнювала писати. І, власне, це продовжувалось дуже-дуже довго. Певний час я тестувала свої оповідання фентезійні на своїх однокласниках. От, потім я продовжувала писати ще університетські роки, потім я зрозуміла, що я хочу це комусь показувати. І так я пишу і досі. Плани великі. А в підсумку, скільки книг, якщо зі збірками в тебе? Зараз. Дві вийде приблизно цього місяця десь під кінець. Зі збірками довго рахувати, бо там були і альманахи Брами, Зоряної фортеці. І ще скоро виходить збірка від KM Books. Тобто дві твоїх авторські і ти малу прозу писала. Поліна? Третя. Повна вийшла, от якраз власне. А ще до того в нас виходив збірник від літературної студії, в якій я займалась раніше, «Горизонт» в Івано-Франківську. От. І ще мої оповідання публікувалися в таких альманахах в Хмельницькому видавництві «Лілея». Їх там дуже багато. В мене є в столі ніша, от, і там така от копиця, тобто оповідань 20. Точно опубліковані в тих збірничках. Ну, це такий альманах, це журнального типу. Чесно, що б ви порадили для тих, хто хоче? Ви пишете дуже в різних жанрах. Наталка пише фентезі, Поліна пише трилери. А от якщо людина щось написала і вона вважає, що це достойно, як їй все-таки почати показувати його світу? Ну, мій шлях до видавництва був через багато років роботи і багато різних конкурсів, і, власне, я потрапила до видавця після коронації слова. Тому я раджу всім подаватися на конкурси, використовувати всі можливості, тому що навіть якщо ви не переможете, ви зможете себе протестувати, чи отримати якийсь фідбек, чи там зазнайомитися врешті-решт з людьми, які теж крутяться в цій сфері. Тим більше зараз є багато конкурсів, наприклад, суто тематичних, от в фентезі проводять конкурс «Брама» і фестиваль у Франківську, і головне шукати. От. Інший шлях, звичайно, йти напряму на контакт з видавництвами. Зараз є багато тих, хто відкритий до нових авторів, до молодих авторів. Навіть порівняно з тим, що було кілька років тому, ситуація доволі змінюється класно на користь тих, хто зараз тільки стартує, починає. От. Головне не очікувати, що там одразу ж все складеться, тобто після першого ж листа всі візьмуть, загребуть твій рукопис, і що там зразу будуть шалені наклади гонорари. Не треба на таке розраховувати, треба розраховувати, що це буде багато роботи, але вона того варта. Ну, я теж пробувалася на конкурсах, отримала фідбек. Цей фідбек зробив мене кращою. От, ну і зважаючи на жанр, в якому я працюю, мій шлях до видавця трішки складніший. Він називається «Береш, йдеш і робиш». Так, ну, тобто мені доводиться постійно доводити самі собі і іншим, що така література потрібна, її хочуть читати. От, тому так, погоджуюся з Наталією щодо конкурсів, справді зараз їх дуже багато. Тобто, ну, коли я видавалася перша книга в 2014 році, то крім коронації, в принципі, і як таких конкурсів не було, зараз уже більше. Зараз вже купа збірників, зараз видавництво ТКМ проводить вже другий, здається, конкурс рукописів. Тобто, ну, зараз ґрунт кращий. Ну, тобто, зараз легше стартувати, ніж це було навіть тих 5 років тому, однозначно. Про фідбеки. Чи важливо вам отримувати відгуки і чи важливо, щоб вони були тільки позитивні і там спліни почитати? Ні. Коли захвалюють, в тебе одразу така корона виростає, ти вважаєш, що все, ти геній.
Критика має бути конструктивна критика, до неї треба в першу чергу прислухатися. Коли тебе нахвалюють, це дуже приємно, це солодко, але похвала не дає нам зростати. Так, не дозволяю. Тому критику потрібно слухати, вона привертає більше уваги насамперед і інших, і дозволяє подивитися на себе, що я можу змінити в собі, в своєму письмі на краще. Тому я за критику, здорову критику, правда. Коли рік тому мої дві книги виходили майже одночасно, я дуже переймалася, а що, якщо вони вийдуть? І тиша, якщо їх там ніхто не читатиме, ніхто не писатиме. І тому, коли я почала отримувати відгуки від оглядачів, від блогерів, від критиків літературних, різні відгуки, то я відчула таке: хух, книжка живе, книжка пішла. Насправді, для мене це такий дуже постійний заряд енергії позитиву. Я отримую від своїх читачів дуже багато мотивації. Вони мене спонукають на багато експериментів. От зараз в мене експеримент, я друкую листівки зі своїми ілюстраціями до книг. На це мене підштовхнули саме читачі, які сказали: хочемо, будемо, давай, роби. От є, звичайно, негативні відгуки, але насправді вони кількісно розчиняються в кількості тих, які я отримую позитивних. Тому, насправді я не беру їх близько до серця, і я розумію, що б ти не робив, завжди знайдеться хтось, кому це не подобається з різних суб'єктивних чи об'єктивних причин. Це нормально, це має бути. Ота конструктивна критика, звичайно, річ помічна. Тому я згодна з Поліною. Правда, насправді конструктивну критику ще треба пошукати. Так, з цим теж погоджуюся. Дівчата, і звісно, будь-який письменник, який хоче стати письменником, він має багато читати. А для вас, хто є авторитетами і кого би ви радили читати у своєму жанрі? Звісно, крім ваших книг. От так, загнали нас на довгий кут. Що ж, скажу я, читати не потрібно себе обмежувати одним жанром насамперед, тому що якщо їсти кожного дня морозиво одного смаку, воно набридне. Або якщо їсти кожного дня тільки яблука, вони теж набриднуть, і ще вітамінос можна заробити. І відповідно потрібно обмежувати. Якщо брати мій жанр, він настільки широкий, тобто трохи трилера є всюди. От для мене авторитетом є Стівен Кінг, хоча він не пише трилери. Але так, я його обожнюю, і я би його давала всім читати, тому що в його творах дуже глибокий психологізм. Це найстрашніше, насправді, а не ж ті собаки, злі, привиди, зомбі і так далі. Це не страшно. А з українських для мене такий приклад – це Макс Кедрук, однозначно. Так, він і читає багато, і пише багато, це такий енерджайзер, мотиватор. Я погоджуюсь, що не варто себе обмежувати жанрами, але якщо ви хочете професійно працювати в якомусь там конкретному жанрі, ви повинні саме в ньому прочитати дуже багато всього і продовжувати це робити, щоб орієнтуватися в якихось світових трендах. Це просто маст, це необхідно. Щодо того, що я раджу, скажімо, традиційно кажу, бо я це кажу майже на кожній презентації, я обожнюю Ніла Геймана, він просто прекрасний. Так само обожнюю Террі Пратчета і шалено тішуся, що його зараз так гарно видають українською. З такого підліткового, то в нас видають зараз переклади Німкені Кірстенгір. Вона чудова, в неї є дуже класні трилогії, зараз там якась буде новинка ще. Віват обіцяє Сару Джей Маас, яка просто шалено популярна за кордоном, я трохи її читала. Скажімо, не скажу, що це мій фаворит, але можна і треба. Ще зараз, щось на язику завжди крутиться класне. Ще з недавно прочитаного, просто прекрасний ангедална книжечка Джесіки Таунсенд «Невермур». Там просто має бути величезна серія. І ще зовсім з дочитаного просто на днях, це Бертімеус, трилогія Бертімеус Джонатана Страуда. І, скажімо, вона мене найбільше вразила з прочитаних за останні місяці фентезіатин. І я її просто так сміливо раджу і маленьким, і підліткам, і дорослим. Взагалі кожен щось своє на. Так, я би, до речі, додала, якщо, власне, зупинятися на трилерах, для мене зірцем взагалі написання психологічних трилерів – це скандинавські автори. Вони вміють нагнати такої атмосфери, з якої просто збиває дух. Це така деталізація і занурення в душу персонажів, це і діставання оцих брудних таких
Секретики, ну так, після Ніла Геймана Невермура, так, ну Ніла Геймана я теж обожнюю, у мене після Стівена Кінга наступний Даніел Гейман. Тому, так. І на цьому, напевно, ми будемо прощатися, будемо дякувати прекрасній книгарні Є за нашу чудову дитячу локацію. І дякую дівчатам, що приїхали до Луцька, ми завжди-завжди вас раді бачити, а хто їх любить, поставте лайки.